Я запрошую Артема Ширу, власника ПП «Нерекс». Я буду зараз розказувати про проблеми, які існують в водопостачанні та водовідведенні в Україні, в громадах в тому числі. І хочу поділитися досвідом своїм. Мене звати Артем, компанія «Нерекс». Ми виробляємо систему очищення води вже 17 років. І тільки минулого року я звернув увагу на такий сегмент, скажімо так, як муніципалітети, територіальні громади або великі міста. І, чесно кажучи, був шокований. Чесно кажучи, був шокований двома причинами. Перше, оказується, в нас було відібрано 90% ринку, ми його не мали. По-друге, та ситуація, яка є в містах і в громадах, вона шокуюча. Трошки, що ми вже зробили за рік війни? Да? Ми були першими, хто почав там надавати мобільні системи очищення для військових. Ми зробили з гуманітарними організаціями біля 100 систем очищення для постраждалих регіонів. І зараз, мені здається, кожний другий літр води, який роздається безкоштовно в громадах, в Донецькій області, в Харківській, в Одеській, в Миколаївській, в Херсонській – це наші системи. Але через місяця три десь в червні або в липні я зрозумів, що це таке полуміра, це невірне рішення. І треба вирішувати питання, як треба. Тобто у кожного мешканця, в кожному місті повинна бути вода в крані, і каналізація повинна потрапляти в систему біологічного очищення стічних вод і потім повертатися до природи. І я ретельно на протязі 10 місяців вивчав, як цей процес регулювання влаштований на державному рівні. Це трошки інший рівень, про який ми зараз говоримо, але саме він є причиною тому, що у нас все працює погано. Надам трохи контексту, як у нас влаштовано на рівні держави управління водними ресурсами. Всі наші комунальні споруди, фільтрувальні станції, системи очищення стічних вод були побудовані 50 або 70 років тому. І все, що в нас зараз є доброго, все, що зараз працює, було побудовано в Радянському Союзі. А на яких засадах будувались системи очищення в Радянському Союзі? По-перше, це робили дуже добрі професіонали, фахівці, але вони працювали на засадах, які зараз не існують. У них було два завдання – задовольнити потреби сільського господарства та промисловості. Припустимо, мешканці якогось села були побочним ефектом сільського господарства. Там у нас є колхоз відповідальний за те, щоб надати якусь воду селу. Стоки, які там стоки, кого це волнує. Те ж саме в містах. В градообразуючих підприємствах було покладено відповідальність давати водопостачання мешканцям. Про стоки теж мало хто думав. Якщо б ми зараз це робили з нуля, то ми б працювали іншим чином. Ми б брали до уваги екологічний фактор, викиди, яка кількість електроенергії має бути витрачатися. Ми б, маючи зараз новітні технології, які є, ми б не тягнули воду з Дніпра через Сіверський Донець до Маріуполя 600 кілометрів. Маріуполь взагалі-то на воді стає. Да? І набагато простіше, дешевше і правильніше з теперішньої точки зору так робити. Що минулого року, 22 грудня, прийнята водна стратегія. І це документ, який добре пояснює існуючу ситуацію, але він не буде реалізований. Це неможливо. Причин основних дві. Перша, я приведу приклад з цього документу. Відповідальними за виконання цілей цієї стратегії покладено на 14 органів влади. Всі ж розуміють, що так не буває. У сім'ї нянь як дитя без ока. І якщо у нас зараз було б 14 головнокомандувачів, ми б були в другому місці зараз всі з вами.
По-друге, ті показники ефективності, які закладені в стратегії, вони, по-перше, відповідають дійсності. По-друге, навіть ті, хто писав цю стратегію, я з ними спілкувався, не вірять, що вони мають бути виконані. Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли контекст проблеми і як в кожній громаді всі ж розуміють, потрібна вода, стоки, і це важливо. Без цього не працює. Без цього ви не будете привабливим для інвесторів, люди не захотять там жити і таке інше. В чому проблема? Контекст ви повинні зрозуміти. Всі пам'ятають підручник, шкільний підручник, 5 клас, кругообіг води в природі. Вода випаровується, хмари, йде дощ, вода потрапляє в річки. Скільки хвилин? Так, я вибачаюсь. Я до кругообігу перейшов вже. Це про стратегію. Ось так він виглядає. І ми в Україні маємо всю воду, яку ми маємо, 2 хвилини, да? Да. Всю воду, яку ми маємо, вона або падає з дощом, або приходить з річок з інших країн. Стратегія кожної країни починається з того, що ми беремо частину води з кругообіга природи. Що важливо? Важливо дивитись на проблему зі цього рівня, стратегічного рівня кругообігу, і ми всю ту воду, яку ми беремо з природи, наприклад, 100 кубів, ми її повинні повернути в природу в тій самій якості, в якій ми її забрали з природи, щоб не забруднювати. У нас зараз більше 80% джерел води забруднені. Тобто, що я пропоную, вже час закінчується, ми на рівні громади не можемо вирішувати це питання. Ми можемо вирішувати мінімум на рівні водного басейну, це їх 8 в Україні. Але те законодавство, яке є, воно не то, що сповільнює, воно зупиняє цей процес, воно неможливо. Бо воно розпорошено між 14 органами влади. Ви один з них, ОТГ. Що треба зробити? Чому я звертаюся до вас, до клубу мерів? Мені здається, що у вас є така можливість пропушити це питання. Треба в кожній країні тільки один орган влади відповідає за воду. У нас 14. Це треба змінювати і треба продавлювати рішення, щоб такий орган з'явився в рамках Кабінету міністрів, в рамках органу реформ, забув, як називається, або в рамках Міністерства екології. І мій посил зараз до вас, до всіх, допомогти мені і тим людям, з якими я продвігаю це рішення, зрушити це з мертвої точки, бо воно не буде працювати у вас 100%. Це дякую.